Сейчас государство нам помогло, да. Мой клуб получил выплаты от государства. Це лучше, ніж нічого. 8 тисяч гривень карантинної допомоги отримала власниця фітнес-клубу Аліна. Вона серед підприємців Дніпропетровщини, які подали заявку на отримання одноразової виплати. Це можна було зробити до 31 грудня на держпорталі адміністративних послуг або в додатку «Дія». Це зайняло у мене минуту часу, і це дуже удобно. Цим додатком я пользуюсь уже давно. И поэтому мне вообще было, то есть зайти, просто зарегистрироваться, ну, написать, что я хочу получить помощь. Она рассматривалась, моя заявка, около 2 недель. И в конце 2020 года мне пришли виплати. Через карантинні обмеження фітнес-центр Аліни запустив тренування онлайн, але все одно втратив половину прибутку. Тож навіть одноразові допомозі підприємці зраділи. Аби отримати по 8 карантинних тисяч, бажаючі мали відповідати певним вимогам. Сотрудники повинні були всі бути оформлені, вони повинні були працювати не менше 3 місяців на одному місці, у одного ФОПа, на одному підприємстві. На допомогу від держави можуть розраховувати і наймані працівники. Одна з умов – якщо місячна зарплата не перевищує 30 тисяч гривень. Якщо для ФОПа, мені здається, мало. Якщо це працюючий працівник, то є працівники, які отримують менше заробітну плату. Карантинні виплати отримують бізнесмени та працівники лише тих галузей, на які локдаун позначився найбільше. На Дніпропетровщині таких понад 40 тисяч. Дніпропетровщина на сьогодні є лідером з подачі заявок. Ми більше всіх подали заявки. І це не тому, що Дніпропетровщина там чомусь більше всіх потребує, а тому, що ми займаємо лідируючі також позиції по кількості малого та середнього бізнесу в регіоні, і тому у нас така велика кількість заявок. Загалом в Україні карантинну компенсацію з держбюджету отримують понад 400 тисяч людей. Гроші поступлять на їх банківські рахунки. Лідія Дмитрашко, Сергій Язовських, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».